Доброго дня, шановні глядачі. Пропоную другий етап відео про прорідження плодів яблуні. Пройшло у нас декілька днів. Після того, як ми внесли препарат Excelis, можемо спостерігати ось таку картину. Слабенькі завязі у нас опадають. От. А центральні великі у нас залишились. Бачите, плоди, які більше 10 мм в діаметрі, вони залишились. Ці слабенькі завязі, бачимо, маленькі, невеличким діаметром, вони поопадали. От, звичайно, ефект не такий, як я очікував. Я очікував, що буде сипатись завязь краще, але в цілому результат непоганий. Бачите, ми хотіли досягти такого результату. На окремих суцвіттях є, а на окремих, бачите, ще зайва завязь тримається. Ну, можливо, вона осипеться трошки пізніше. Це, мабуть, пов'язано з тим, що у нас на наступний день після внесення було похолодання і температури різко впали. Але в цілому ми ефект спостерігаємо, що препарат працює. От, ефект є, слабенькі завязі сипляться. Звісно, хотілося б, щоб вони сипались більш інтенсивно, але я бачу, що результат непоганий. Мабуть, треба ще трошки почекати, пройде певний час, і ми побачимо кращу картину. От, звичайно, залежить від того, де розташовані завязі, в якому місці. Бачите, тут ситуація непогана, біля основи двохрічного пагона. Вся зайва завязь обсипалась, лишила тільки центральна, так звана королівська завязь. Так само тут, так само бачимо тут. Бачите, вся слабенька завязь обсипається. Лишається тільки сильна. Це у нас був сорт Луна, яка не обрізалась в минулому році. Був такий експеримент. Тобто тут занадто багато завязі бачимо, але слабенька сипеться досить інтенсивно. Я вважаю, що цей процес буде ще тривати певний час, і дрібна завязь ще буде обсипатися. Якщо її лишиться занадто велика кількість, зробимо повторне проріджування. У нас є препарат Цирон, який може підкоригувати цю ситуацію. Бачимо, тут лишилось три завязі. Ось що нам потрібна тільки одна, ці дві треба, щоб впали. Ясно, що ця впаде, вона слабенька, а оця, мабуть, що тримається, бо діаметр близький до цієї, бачите, не впало. Тобто таку завість прийдеться прорядити препаратом Цирон. Так само тут, бачимо, ця відвалиться, а ця буде стояти. Тобто ті завізі, які направлені до гори, припідняті, ось, бачите, загнуті, ті, як правило, лишаються. От та завість, яка направлена донизу, вона, скоріше всього, що впаде. Тобто оця і ця буде падати. От. Якщо подивитися на інші сорти, тут крім Сіріуса і Луни, також є сорт Розела. Ось бачимо, вона пошкоджується борошнистою росою, до речі. Тут більш інтенсивне було цвітіння, завязі більше, сорт більш дрібноплодний, і тут не так інтенсивно сипляться завязі. Тобто індивідуально кожен сорт потребує своєї специфічної дози. То не можна сказати, що одна дозировка буде гарно підходити для всіх сортів. Тут прорідження, бачу, непогане. Дрібненька попадала, крупна лишилась, ось бачимо, на кінцях пагонів. Тут ситуація непогана. Тут лишилося дві. Так, подивимося далі. Слабенька сипеться, сильно лишилась. Ну, я вважаю, що причина того, що не досить сильно посипали, це все-таки температури. Якби температура була вища, обсипання, мабуть, було б краще. Ми ще трошки почекаємо. Тобто, нічого катастрофічного не сталося. Вся завязь не опала, ми просто прискорили опадання дрібної завязі.
Почекаємо трошки, пройде трохи часу і будемо робити певні висновки. Ось сорти, на яких ми проводили провідження. Сьогодні у нас вівторок, 15 травня, тобто пройшло не так багато часу. Була прохолодна, похмура погода. Сьогодні тільки з обіду ось десь біля 20 градусів піднялася. Так що дуже великий вплив температура після оприскування. Бачимо, що дрібна опадає, центральна велика лишається, дрібна зараз опадає, велика лишається. От такий ефект. Я сподіваюся, що через днів 10 ситуація трошки зміниться, що все-таки ця зависть, яка недостатньо крупна, буде впадати, а лишиться тільки центральна. Якщо цього не трапиться, ми будемо вносити додатково препарат Цирон. Така от у нас ситуація з прорідженням. Можна, звичайно, прорядити вручну, взяти ножниці і зробити ось так. Але це дуже копітка праця, займає багато часу, і десь коло хати це зробити можна, якщо у вас декілька яблуньок, а якщо у вас багато гектарів, звичайно, це краще таку роботу робити з допомоги трактора і тракторного прискорювача. Отака має бути картина у вас в саду. По одній завязі скрізь. Так, ну поки що все. Дякую за увагу. На цьому будемо на сьогодні закінчувати. Всім гарних врожаїв. До побачення.